Протягом півроку міліціянти не могли упіймати грабіжників, і нарешті цей момент настав. Чотири чоловіки віком від 25 до 30 років, родом із Чернігова, регулярно виносили дорогі речі із дачних будинків. Як з'ясувалось, злочинці раніше вже мали проблеми із законом, ніде не працювали, єдиним шляхом заробітку були крадіжки. Діяльність цієї групи потихонечку ми почали її документувати. Начали документировать те преступления, которые они совершают. Два дня назад выставили засаду, и значит, в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий, сразу после совершения кражи, мы задержали трех человек на двух автомобилях. Як з'ясувалось, чистили громадян вночі і швиденько за допомогою транспортних засобів перевозили награбоване у безпечне місце. Та цього разу не встигли замести сліди. Ізятого приблизно по підсчетам десь до полумільйона гривень з'ятих речей. В основному це були телевізори, плазмені, електроінструмент, надувні лодки, бытовая техніка, це мікроволновки, міксери, сушилки, то есть все эти котлы газовые снимали, откручивали. То есть те вещи, которые дорогостоящие и представляют интересы как для покупателя, ну и, соответственно, для бандитов. То есть что можно продать и от чего получить деньги. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтями, що передбачають покарання за крадіжку і проникнення в житло або інше приміщення, та незаконне поводження із зброєю та вибухонебезпечними предметами. Затриманим світить від 3 до 7 років ув'язнення. Ведеться досудове розслідування.